1564 рік, Волинь, Олика. Микола Радзивіл Чорний закладає надсучасний замок. Невідомо, чи господар побачив новобудову закінченою, адже через 10 років він помер. Проте амбітним планам відомого державного та військового діяча Великого князівства Литовського міг позаздрити будь-який європейський монарх того часу. Бездоганна оборонна споруда переживе не одну облогу і залишатиметься неприступною для нападників, за винятком тих, хто потрапить сюди з чорного входу. Кожний з Радзивилів, хто проживав в Олиці, як правило, додавав новий елемент у зовнішності, а дехто перебудовував вишукану резиденцію. Замок є неперевершеним прикладом архітектурного дива і водночас невігластва російських та радянських чиновників. Тут двічі розміщували шпиталь, а солдати Червоної армії розпалювали каміни першодруками. Радзивіли – представники одного із найзаможніших та найвпливовіших родів Великого князівства Литовського, які після об'єднання з Польщею у 16 столітті довго залишалися вірними ідеям самостійної держави. Тому багато поляків не надто схвально відгукувались про цих литвинів, а дехто з літераторів відверто критикував їх. Закономірно, у книгозбірні Радзивилів не було творів цих письменників. В бібліотеці, яка нараховувала на той час кілька десятків тисяч томів, не було ні однієї книги того самого Генріка Сенкевича. Тому що у своїх творах, особливо ось у «Потопі», Сінкевич завжди показував Радзивілів як, ну, якщо хочете, зрадників Польщі, адже вони були литвинами. От і хоча вони згодом прийняли католицтво, ополячилися, однак ідея самостійності Литовського князівства в них була домінуючою на протязі багатьох поколінь. Тому, описуючи їх як зрадника, він відповідно викликав і дуже велику антипатію в Радзивілів. Цікаво, адже сам Альбрехт Радзивіл побудує ось цей неперевершений католицький костел. Він же остаточно облаштує розташоване поруч родове гніздо, історія якого почалася за 100 років до того, ще у 16 столітті. Замок будувався за найсучаснішими зразками, тобто 4 бастіони, тому що замки старого типу, баштові, вони мали одну дуже серйозну ваду. Це, зокрема, при штурмі замку, при обстрілі атакуючих з башт, утворювалися мертві зони. Тобто там можна було пробратися неушкодженим, ну і далі вже з усіма наслідками. Бастіони ці речі ліквідували, тому що можна було вести перехресний вогонь з 3 бастіонів в одну точку, а при потребі навіть і з 4 з прильотом через територію замку. 16 століття – час кривавих повстань та інших соціальних потрясінь. Ці стіни, що переживали численні облоги та наступи ворогів, безапеляційно оберігали безпеку господарів. Жодного разу приступом його взяти не вдалося. Саме цьому сприяла і бастіонна його конструкція, великий земляний вал по периметру, який зараз частково вже знищений, особливо тут перед входом. От, ну, а взимку вал обливали водою, вода замерзала, взагалі було важко штурмувати. Обводний канал з водою глибиною десь до 3-4 метрів, також досить серйозна перешкода. Підйомні мости, ну, коротше кажучи, з фортифікаційної точки зору і сам замок, і особливо місце його розташування були вибрані надзвичайно вдало. Складається враження, що річка поруч та інші деталі ландшафту також допомагали в обороні. Настільки вдало хтось вирахував позицію для розташування споруди. Багаті Радзивіли утримували гарнізон, що успішно захищав замок та його господарів. Загальне число одиниць вогнепальної зброї, мається на увазі досить великого і середнього калібру, складало за різними обрахунками 160-180 одиниць. От причому були гармати, які стріляли пудовими, напівпудовими і чвертьпудовими ядрами. Це серйозний калібр вже. Я вже не говорю про такі дрібнокаліберні артилерійські системи, як органки, коли декілька стволів рядом закріплювалися, і вони були стріляти або почергово, або залпом. Крім оборонної, тодішні замки виконували важливу представницьку функцію, віддзеркалюючи успіхи і добробут господаря.
У 1640 році завдяки зусиллям Станіслава Альбрехта Радзивіла завершують реконструкцію замку. Пізніше складуть опис, у якому, між іншим, значитимуться камін ручної роботи, англійські замки та вікна, різні китайські речі. Окремо згадають більярдну та архів. Сучасного вигляду палацовий комплекс набуде наприкінці 19 століття. Яким був замок перед тим, можемо дізнатися з інвентарного опису від 1755 року. У переліку, зокрема, йдеться про браму та муровану фундаційну таблицю на честь литовського канцлера Альбрехта Радзивіла. Згідно з інвентарем, перший поверх займають різні службові приміщення – цукерня, кухні, печі та інші кімнати. Парадну частину відкривають розмальовані сіни. Передпокій, стіни та стелю апартаментів прикрасили талановиті митці, як і два каміни з портретами Станіслава Радзивіла та його дружини, що облаштували у залі поруч. Неподалік розташовувалася портретна галерея. Однак найцікавішим, на думку дослідників, є опис архівного приміщення. В кімнаті стояв мальований під горіх великий стіл із шухлядами для документів та шафою зверху. Разом з тим писали на іншому, схожому за розмірами, столі, що стояв посередині кімнати. У переліку згадують багато китайських речей, що засвідчують відповідну моду в Україні у середині 18 століття. Замок належить типу замків, збудованих за системою каре, тобто він є майже квадратним в плані, з величезним замковим двором. Один з найбільших замкових подвір'їв, одне з найбільших замкових подвір'їв має площу приблизно 1 гектар, тобто його розміри 100 на 98 метрів. Наприкінці 18 століття Олицький разом з іншими замками набуває естетичних обрисів. Інтереси еліти вже захищають армії, а не місцеві гарнізони. Натомість заможні господарі переймаються окрасою власного житла. На жаль, прийде час, коли цим замком нікому буде опікуватися взагалі. Його власник не відвідуватиме Олики та воюватиме проти нової російської влади, яка не пробачить такого непослуху. Олицький замок потрапляв під майорат, під ординацію. І не міг бути ні проданий, ні заставлений, ні програний, ніяким іншим чином він не відчужувався. Тобто передавався по прямій лінії спадкоємця Миколая Чорного. І останнім таким прямим спадкоємцем став князь Домінік Гіронім Радзивіл. Коли він мав нещастя чи щастя, не знаю, приєднатися до польського легіону у складі військ Наполеона Бонапарта, взяти участь у поході на Росію в 1712 році, то російський уряд, Олександр І, власне, в відданні якого на той час була Західна Волинія Олика, секвестрував замок, тобто право спадкування переривалося, власність скасовувалася, і замок ставав державною власністю. 1813 рік позначить новий шпитальний розділ в історії замку. Якщо перебування хворих солдат російської армії якось можна пов'язати з першочерговим призначенням споруди, то навряд чи Радзивіли планували божевільню, що розташується тут згідно з рішенням радянського керівництва. Так трапиться у 50-х роках ХХ століття. А поки, протягом декількох десятиліть, царський уряд лікуватиме тут солдат та інвалідів, допоки в Олику не повернуться представники німецької гілки Радзивилів. Вони проведуть масштабну реконструкцію і остаточно перетворять колишній оборонний замок на вишуканий палац. Замок прибудовувався під впливом архітектури Вавельського замку у Кракові, на манер цього замку. Зокрема, вхідна частина цього замку, вхід оформлений у вигляді такої лоджії, галереї на тонких вишуканих колонах, які позначали вхід в центральну частину житлового корпусу і, відповідно, вхід до головних апартаментів. Треба відзначити, що замок якраз наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, його інтер'єри окремих приміщень набули дуже гарного вишуканого вигляду. Хоча започатковане все, допустимо, це оснащення було ще на початку 19-го століття за участю достатньо відомого на Волині архітектора і паркобудівничого Шлегеля, який працював в Млинові. Перша світова війна вносить свої корективи в благополучну історію Олицького замку.
оскільки неподалік проходить лінія фронту, майно, речі, а головне – багатющу бібліотеку евакуйовують вглиб Росії. Через декілька років після закінчення війни книги повернуться назад, а резиденцію Радзивіли відбудують. Бібліотека займала одну з кімнат в замку Радзивіллі. Це була дуже простора кімната, в якій стояло багато шаф з книгами в позолочених оправах. За свій період бібліотека зібрала дуже багато книг з авторів світового значення. Також були унікальні картини, архівні документи. Старожили Олики пригадують Радзивиллів як надзвичайно освічених та приємних людей. Вони визначили життя містечка. Моя бабуся розповідала, що колись вона маленькою з Польщі їх сюди перевезли, і вона працювала навіть на Радзивіла. От, то вона казала, поки були Радзивіли і Волиці князювали, то всі мали роботу, мали за що жити. От, тобто вона завжди розповідала тільки добре про те, яким був цей рід. Радзивіли на території колишньої Речі Посполитої володіли декількома резиденціями. Найголовнішим та найбагатющим замком дослідники вважають палац у білоруському Несвіжі. Водночас вказують на Олику як на важливий науковий центр шляхтичів. До речі, замок у Білорусі зберігся найкраще і нині є одним із найцікавіших туристичних місць країни. У 1939 році до Олики прийшли солдати Червоної армії, які, щоб зігрітися взимку, палили безцінні книги. Визволителі зі Сходу не знайшли нічого кращого, як зібрати цю бібліотеку, всю переглянути всі томи, чи немає там випадково якихось коштовностей захованих, і звалили її потім в одному з залів. А в самому замку був розташований полк, стрілецький полк Червоної армії, а зима 39-40 років вона була аномально холодною, так що солдатики розпалювали каміни, а тут же не було центрального опалення в той час, каміни, печі, грубки розпалювали і манускриптами, і першодруками, і будь-якою іншою територією. Після Другої світової картини та книги, що вціліли, опиняються у різних музеях і приватних колекціях. У приміщенні колишнього замку декілька років знаходиться конюшня, а пізніше і дотепер – Волинська обласна психіатрична лікарня. У 16 сторіччі заможні Радзивіли визначили історію Олики на декілька сторіч наперед. У Великому костелі молилися християни, а в замку городяни ховалися від багаточисельних облог. Господарі забезпечували працею жителів і дбали про культурний розвиток містечка. –